Скажіть «ні» наркотичним речовинам. Поліція Прилучини закликає громадян повідомляти про наркозлочини на спецлінію 102. Звертаємося до мешканців області з проханням долучитися до заходів із протидії злочинам, пов'язаним із наркотиками, та інформувати про них до поліції. Анонімність гарантована. Спільне зусилля громадян, активістів, громадських організацій та підтримка засобів масової інформації сприятимуть протидії розповсюдженню наркотиків та виявленню осіб, які тим займаються. Поліцейські закликають громадян об'єднати зусилля для протидії злочинам, пов'язаним із незаконним обігом наркотичних засобів та психотропних речовин. Не залишайтеся байдужими, оперативно повідомляйте будь-яку відому вам інформацію про наркозлочини на спецлінію 102. Пам'ятайте, наркотичні чи психотропні речовини – це зло.